Добрий день. Добро здорово, Вічка. Вітаємо вас. Прохання займати місця. 14-річний тернополянин Назар Сохор здобув золото на чемпіонаті Європи зі швидких шахів. Хлопець каже, набрав 7,5 очок з 9 можливих і виборов золоту медаль. Після першої поразки я потім всі, майже всі виграв останню нічию зробив. Ну, тому що мені треба було нічия, щоб зафіксувати перше місце. Я вже знав, що я перше місце, бо там я дивився за, до тої партії я дивився, на якому я місці, що бачу, що мені нічия достатньо. А друге – це командний чемпіонат по рапіду. Грало 4 учасника в команді, я там грав на першій дошці. І команді вдалося зайняти 3 місце. Займається шахами з 6 років, розповідає Назар Сохор. За його словами, хоче здобути розряд в шахах. Зараз він кандидат майстри спорту України з шахів. Мені треба звання швидше виконати. Я вже теж майже виконав міжнародне звання. В класичних шахах міжнародний рейтинг, то там 2090. А до міжнародного КМС треба 2200. Там. Гросмейстер 2500 треба. Я люблю шахи, тому що тут різні ідеї є всюди цікаві. Тактика цікава є. Різні дебюти так само цікаво, позиційна гра, таке от. Я більше оці швидкі шахи люблю. Іменно. Школяр тренується кожен день. Сьогодні грає партію швидких шахів зі своїм тренером Валерієм Трембичем. Працьовитий хлопчина, шахи любить, має натхнення, має трошки таланту. Тому і результати потрохи досягаються. На вигляд ходять вони всі однаково, а от по енергозатратам, скажімо, прирівнюється до важкої атлетики. Наступна ціль – чемпіонат світу із шахів. Зараз шахіст працює, аби поїхати на ці змагання. Шахи – це така гра, вона, звичайно, потребує багато праці, витримки, нервів. Деколи взагалі обідні партії бувають і потім взагалі часом не хочеться грати. Але бувають і приємні моменти, цікаво дуже. І взагалі приємно, коли бачиш результат. Я здобув декілька перемог таких, але я прагну ставати кращим і кращим. Тетяна Панченко, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.